Сьогодні минає 75 років від дня народження українського художника, краєзнавця, просвітянина Еммануїла Храпка. Народився 20 червня 1947 року в мальовничому куточку Черемошу й Пруту в селі Завалля Снятинського району Івано-Франківської області. Закінчив Івано-Франківський технікум фізичної культури і спорту. 15 років працював на спортивній роботі і рік у школі. Займався спортом. Запрошувався на тренувальний збір команди майстрів з футболу Чернівецької Буковини. Грав у першості України з волейболу серед галузевих змагань Укрсільськгосптехнік, срібна медаль. Декілька років захищав ворота Снятинського Спартака. В першості області з футболу група А. Був провідником-інструктором з туризму в горах Карпатах. 34 рази виводив різні групи туристів на найвищу гору України Говерлу. Керований ним сільський спортивний колектив був одним з кращих в області і Україні. Та потяг змалку до мистецтва змінив життєвий напрямок уже в 35-річному віці. Наполеглива праця, прагнення осягнути незвідане і прекрасне вивели митця-аматора на дорогу визнання. За 10 років творчої праці бере участь в 45 різнотематичних виставках – обласних, українських, міжнародних. Улюблені техніки – ліногравюра і туш, перо. Переважно працював над ексклібрисом. Книжкові знаки Еммануїла Храпка експонувалися на міжнародних виставках в Словаччині, Польщі, Литві, Білорусі, Канаді, Бельгії, Італії, Голландії, Югославії та інших країнах. В його творчому доробку поверх 300 ексклібрисів. Особливе місце в творчості художника займає Шевченкіана – доля отчої землі її людей, історія нескореного українського народу, національне відродження. Персональні виставки в Івано-Франківську, Оренбурзі, Києві. До 175-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка видав каталог своїх робіт «Струни Кобзаря». Деякі його графічні роботи знаходяться в Шевченківських музеях Києва, Канева, Черкас і Оренбурзі, а також в краєзнавчих музеях Івано-Франківська і Чернівців, музеї Марка Черемшини в Снятині. Як художник-графік співпрацював з редакціями газет Галичини й Буковини. Його книжкові знаки включають до своїх збірок колекціонери ексклібриси з багатьох країн світу. Учасник Всесвітньої виставки мініатюри в Торонто 1990-1991 року. Член районної ради просвіти. Брав активну участь в громадсько-культурному житті. В час національного відродження з 1988 по 1992 роки багато подорожував і працював по Україні зі своєю переносною персональною та завальською січовою фотовиставкою. Був ініціатором та одним із організаторів проведення 90-літнього ювілею Завальської січі в 1990 році в своєму рідному селі, першою величного народного свята українського відродження. Створив в селі Завалля в 1993 році перший січовий музей в Галичині. Закінчив багаторічну працю над написанням історії свого рідного села Завалля. Ініціатором проведення в Заваллі науково-теоретичної конференції напередодні святкування ювілею Завальській січі 95. До 180-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка завершив 10-річну працю створення 100 шевченківських книжкових знаків. Він першим в Україні виготовив таку кількість ексклібрисів на тему Кобзаря. Готував до видання каталог. Працював над ілюстраціями повного зібрання і видання січових пісень України та анатології української народної творчості. Ілюстрував книги Дар'ї Цвек, Івана Гриколяка, Володимира Северина, Мирослава Попадюка, Василя Скуратівського, Яна Славутича, Дмитра Чабана, Мирослава Стельмаховича, Миколи Бакая, Василя Вільшука, Павла Дворського, Василя Пилип'юка, Калини Ватаманюк, а також різні каталоги, буклети, листівки, проспекти, календарі, афіші та іншу друковану продукцію. Серія українських різдвяних та великодніх листівок друкувала видавництва Австралії і Канади.
Його роботи друкувалися в багатьох часописах, альманахах, каталогах України і за кордоном. Художник-ілюстратор серії «Українці» Української пізнавальної бібліотеки «Земляни» міста Київ. Перша ілюстрована ним книга цієї серії – це «Святвечір» Василя Скуратівського, місто Київ, 1994 рік. За велику подвижницьку літературно-мистецьку працю став лауреатом премії імені Марійки Підгірянки та імені Марка Черемшини. Еммануїл Грабко помер 5 жовтня 1999 року в селі Завалля. Кажуть, треба все віддати, аби придбати. Його сумління до цієї мудрості по-особливому було привернене. Тож і придбав щиру людську любов і пам'ять.